Скверна дія заклали ще в радянські часи, тоді його планували для відпочинку майбутніх мам і діточок. Утім, із часом паркова зона занепала. Надію жителям Південно-Західного повернув керівник дирекції парків Олександр Радуцький. Два роки тому сквер передали йому під опіку. Коли передали його на баланс комунального підприємства дирекція парків, то першим ділом ми зробили тут освітлення, поставили десь близько 30 лавочок, поставили урни і наступним етапом було розташування тут дитячого майданчика. Цю мрію ініціативним черкасцям допоміг реалізувати фонд братів Кличків. Саме жителі Південно-Західного перемогли в його проєкті «Клич друзів. Граємо разом». Наприкінці червня у сквері «Надія» відкрили сучасний дитячий майданчик. За кілька тижнів він розрісся. Нові елементи – гойдалку, турнік та кільця – встановили місцеві активісти. Пособив обласний осередок Міжнародного союзу творців ландшафту. Ми порадували чистим сквером за два заходи, які ми тут провели із студентами. І знайшли однодумців, які нам допомогли теж збагатити цей дитячий майданчик певними атракціонами, певними дитячими модулями. Тобто ми стикнулися з тим, що людям цікаво, цікаво щось робити, цікаво бачити сліди своїх, не знаю, своїх дій. Вікторія – одна з 15 студентів-екологів, які прийшли на допомогу і визволяли сквер від сміття. Дівчина пригадує, вивезли дві машини непотребу. Тут дійсно було доволі багато чого прибирати в кущах тих, саме де Галя хотіла зробити лабіринти для дітей. Там було дуже багато різних шприців, ми їх старалися якось обережно винести, викинути. Ну, сміття було дуже багато. І от тепер приємно, от я сьогодні прийшла, дуже приємно, що стоять цей майданчик для дітей. Ну, дуже якось самі навіть приємно тут прийти посидіти і розуміти те, що я приклала, так сказати, свої руки, свою роботу до цього всього. Тепер у сквері «Надія» постійно людно. На дитячому майданчику грається малеча, дорослі ж відпочивають на лавках. Привели меншу сюди, то вона, бабушка, пішли сюди. Все одно просять і просять, пішли. Вчора ми були, трошки тут гуляли, а сьогодні каже, пішли, бабушка, сюди. Тут дуже такий хороший куточок. Для діток от, кувиркаються, от, покатались на качелі, повитягувалися на цих приборах. Оцих, як, дуже довольні вони. Подригались, побігали, м'ячиком покидали. От, дуже ми довольні, що нам поставили такий цей майданчик. У планах активістів та Олександра Радуцького встановити у сквері фонтан і цікаві скульптури. Ольга Скорик, Василь Саєнко, Віка новини.